На календарі останній будній тижня – п'ятниця, 3 липня. І саме час підбити інформаційні підсумки цієї доби. В студії працює Ярина Марків. Затопило. Ліквідація наслідків негоди. Без даху над головою – життя без умов. Доступне місто. Інфраструктура для потреб. Повернення філософа. Відновили міні-скульптурку. Жителька Зайцевого на Донеччині загинула внаслідок обстрілу з боку незаконних збройних формувань. Про це повідомляє штаб ООС у Фейсбуці. Цитую. Сьогодні на світанку збройні формування Російської Федерації вкотре відкрили вогонь по населеному пункту Зайцеве. Внаслідок цинічного обстрілу з мінометів калібру 82 мм загинула місцева мешканка 1940 року народження, йдеться в повідомленні. Варто додати, за минулу добу внаслідок ворожого обстрілу один український військовослужбовець також отримав поранення. Протягом минулої доби в Україні підтвердили 876 нових випадків захворювання на коронавірус COVID-19. Одужали 505 пацієнтів, померли 27. Найбільше хворих наразі в Києві, Львівській та Чернівецькій областях. Загалом, станом на ранок 3 червня в країні коронавірус виявили у 46 763 людей. Померли 1212 пацієнтів, одужали 20 558 осіб. На Закарпатті виявлено 80 випадків коронавірусу за добу. 5 людей за останні 24 години померли. Загалом 3126 закарпатцям встановлено діагноз COVID-19, із яких 477 – медики та 176 – діти. За добу, що минула, зареєстровано 5 летальних випадків хворих із встановленим діагноз COVID-19. Загалом з початку пандемії в області померло 102 пацієнти з діагнозом COVID-19. В інфекційних лікарнях першої хвилі закінчуються вільні ліжко-місця, всього понад 23 тисячі для госпіталізації інфікованих коронавірусом. Про це в ході брифінгу повідомив міністр охорони здоров'я Максим Степанов. Особливо складна ситуація в західних регіонах країни. У Львівській області лікарні першої хвилі заповнені на 75%, у Волинському регіоні – на 56%. У зв'язку зі стрімкою активізацією пандемії МОЗ почало розвертати в найбільш проблемних регіонах лікарні другої і третьої хвилі, які зможуть додатково прийняти на стаціонарне лікування понад 10 тисяч хворих. Степанов поінформував також, що регіональні влади 11 областей України подали в МОЗ заявки на повернення жорстких карантинних заходів. Які саме обмеження будуть вводитися, вирішать на місцях в залежності від епідеміологічної ситуації. І в продовження теми. Через стабільно напружену ситуацію щодо поширення COVID-19 в Закарпатській області регіональна комісія ТЕБ та ЕНС вирішила посилити карантинні заходи. Обмежити на території області час роботи закладів громадського харчування та закладів розважальної діяльності до 22 години вечора. Заборонити на всій території області із 04.07.2020 року функціонування закладів, які здаються в оренду для проведення масових заходів, весіль, випускних вечорів, поминальних заходів тощо. Обмежити проведення богослужінь у приміщеннях храмів, молитвенних будинків, інших культових спорудах. Богослужіння проводити тільки на відкритому повітрі з дотриманням усіх вимог протиепідемічних заходів. У зв'язку із подальшим погіршенням епідситуації тимчасово заборонити на території Міжгірського району роботу речових ринків. У річці Тересва потонула дитина. Як повідомляв раніше Тячівком.ua, вчора неповнолітній хлопчик під час відпочинку пірнув у воду. Але сильна течія підхопила малого і понесла. До пізньої ночі 2 липня працівники поліції, рятувальники та місцеві жителі проводили пошукову операцію, та безрезультатно. Однак, за попередньою інформацією, вже наступного дня вранці хлопчика все ж знайшли без ознак життя на прибережжі у селі Калини. І знову про воду. Закарпатські рятувальники ліквідовують наслідки несприятливих погодних умов, що мали місце 28 червня на території Міжгірського району. Там через зливові дощі та підняття рівня води в річці Лопушанка у селі Лопушне було пошкоджено дорогу комунального значення, а також зафіксовано зсув ґрунту. Затопило будинки та підвали місцевих жителів. Яка ситуація у селі наразі? Дивіться у наступному сюжеті.
У неділю 28 червня через зливові дощі та підняття рівня води у річці Лопушанка у селі Лопушне за 2 години випала 20-денна норма дощів. Тут і по сьогодні продовжуються заходи з розчистки русла річки та територій приватних дворогосподарств від намулу та наносів деревини. Ну, станом на сьогодні розчищено близько 41 дворогосподарство, відновлено близько 1 кілометра русла гірського потічка. Також відновлено в'їзд до житлового будинку одного з місцевих жителів. На даний момент ведуться роботи по ліквідації наслідків негоди. Внаслідок підняття рівня води у річці пошкоджені 70 метрів дороги, 2 мости, стовпи та берегоукріплення, а також зафіксовано зсув ґрунту. Дороги біля місцевого клубу та школи значно розмило. Новобудова постраждала, зруйнована, верніше, житлові будинки також, врожай людей знищено. Не всі люди нас допускають до своїх житлових будинків. У зоні ризику знаходиться 6 дворогосподарств. В одному з них пошкоджено недобудовану надвірну споруду. Через негоду 3 будинки непридатні для проживання. У кінці мого городу, там майлужений город, там є міст, який ходять усі транспорти, машини, трактори, увесь туди йдуть. І міст загатило, забило, бо сув і з того боку, і з тої, і все, он там третій, і сув був, вода була велика, забило міст, вода повір мосту текла, і обійшла мені міст на Довкара. Обійшла міст і урвалася у мій город. І той город просто напроти стайні. То вода йде городом мені і забрала городьбу, а ще у решту траву занулила мені. Так обійшла мені, я коло води жию, і обійшла мені на Довкалові з город. Усього від підрозділів управління ДСНС області працює 20 чоловік особового складу та 2 одиниці техніки. Також на допомогу жителям даного населеного пункту залучено 2 одиниці техніки від міжнародного батальйону ТИСА. Також на місці працюють військові в складі 4 чоловік на 3 одиницях техніки. Роботи не зупиняються і будуть продовжуватись аж до їх, доки будуть потрібні. У ніч на 3 липня на більшій частині території Закарпаття пройшли короткочасні зливові дощі з грозами, які стали причиною підтоплень дворогосподарств на Свалявщині та Мукачівщині. Подекуди негода призвела до локальних підтоплень дворогосподарств. Зокрема, у селі Сусково Свалявського району було підтоплено близько 20 дворогосподарств. У селі, у місті Свалява, ґрунтові води через підняття ґрунтових вод було підтоплено 2 підвальні приміщення. Причиною підтоплення стало захаращення русла даного місцевого потічка. Фактично водовідні системи не справлялися з цією кількістю води, і як наслідок утворився затор, і відповідно відбулося підтоплення даних дворогосподарств. Не оминула негода і Мукачівський район. Тут знову ж таки через розлив місцевого потічка у селі Кльочки було підтоплено 6 дворогосподарств. Для допомоги людям, зокрема відкачування води, на місце події виїхало відділення 18-ї державної пожежно-рятувальної частини. На даний час роботи тривають, зокрема у селі Сусково залучено вогнеборців 9-ї державної пожежно-рятувальної частини міста Сваляво. Там здійснюються заходи по розчистці русла цього потічка і відповідно продовжується відкачка води із підвальних приміщень. Дані щодо кількості підтоплених дворогосподарств на даний час уточнюється. На рівні органу місцевого самоврядування створено спеціальну комісію, до якої входять і рятувальники, проводиться подворовий обхід і відповідно в подальшому будуть встановлюватися розміри і завдана матеріальна шкода і кількість масштабу даних підтоплень. Днями ми розповідали вам про скарги жителів Мукачівського мікрорайону Бурок-Телеп на руками відсутній водопровід та дорожнє покриття. Наслідки від відсутності цих комунікацій щоразу посилюються при зливах і дощах. Так як негода панувала кілька днів тому і в Мукачеві, жителі цього мікрорайону почали вчергово висловлювати своє обурення у дописах у соцмережах. Зокрема, у публікаціях пишуть, де обіцяна каналізація, чи довго будуть жителі Бурок-Телепу кормити обіцянками тощо. Нагадаємо, окрім відсутності каналізації, у цьому мікрорайоні ще й немає ливневих стоків та водовідведення.
І знову про проблеми у місті над Латорицею. Вкотре до редакції М-студіо звернулися жителі Мукачева з проханням про допомогу. Люди кажуть, ще трохи і залишиться без даху над головою. Він не те, що протікає, дах просто розсипається. Куди тільки не зверталися, все марно. І працівники ІТВ-сервісу, і управління міського господарства міськвиконкому їх просто ігнорують. Тим часом ситуація тільки погіршується. Деталі у наступному сюжеті. Вода зі стелі, зі стін, нестерпний сморід, цвілі та постійний страх опинитися серед завалин. Жителі п'ятиповерхівки по вулиці Одеська, що у Мукачеві, скаржаться. Щодня змушені з острахом виходити з будинку, адже дах на ньому настільки аварійний, що будь-якої миті може просто обвалитися. Воно все валиться, там все людям минулий раз обвалилося. Ну добре, що там не було дітей, не було людей. Не дай Бог, когось би вбило. Розумієте? Жалуємося, знімаємо, говоримо. Реакції зовсім ніякої. Нам кажуть, можете жалітися куди хочете, ми нічого робити не будемо. Люди розповідають, руками оббивають пороги різних інстанцій, проте їхні благання просто ігнорують. У той час покрівля ще більше руйнується. Я сама особисто на четвереньках повзала по 40 літрів води, виливала за один дощ. Я клала кастрюлі, банки, все, що в мене було, і сама повзала, я вночі повзала, вибачте, в нічній сорочці, і зливала воду. Найкритичніше, коли падає злива, тому що вона змиває повністю не лише штукатурку, а й кирпичі мені на вікно, мені на підвіконня, мені на кондиціонер, на мою дитину вниз і на мою машину. Минулого разу я позбирала з підвіконня отакі от брили, каміння, які повністю летять мені у вікно. Ми зверталися і писали заяву до начальника. Я була і в майстрів, я була і в секретаря. Заяви всі зафіксовані, реакції ніякої. Пані Ольга додає, що разу під час негоди вітер відриває цілі шматки даху, після чого дощ заливає квартири. Скільки разів не викликали аварійну бригаду, все марно. Кожного разу покрівлю доводиться ремонтувати самостійно. От щоб не чекати, ми то робили за свої кошти. Так що, бачите, оце щось робить у нас, от, бачите, все валить. Ну, діти, от тут діти бігають, гуляють. Не дай Бог, комусь упаде на голову, хто за то буде відповідати? Ну, хто? Ніхто ніякої відповідальності, вибачте, не несе. Для чого нам той жак, я взагалі не знаю, чесно кажучи. За словами пані Ольги, у будинку знаходяться 45 квартир. Всі його мешканці сумлінно сплачують рахунки. В середньому від 200 до 400 гривень на місяць. При цьому ремонтувати аварійний дах, розвалені стіни, прибирати у під'їздах та територію навколо будинку змушені власними силами та коштами. Кожна квартира, котра тут є, кожна квартира робила за свої кошти. Вони нічого не роблять. Гроші вони збирають. Немалі, абсолютно, ну немалі гроші з кожної квартири. Дивіться, двері ніколи нам ніхто не зробив, лампочки ніхто ніколи не поміняв, під'їзди ніхто ніколи в нас ніякі ремонти не робилися. За свій рахунок зробили повністю кришу, і матеріали, і майстри. За свій рахунок зробили повністю центральний стояк води. За свій рахунок зробила повністю електрику. Внизу у нас проводка висіла, діти бігають в аварійному стані. Люди у розпачі кажуть, вже нема ні сил терпіти, ні віри на щось сподіватися. Жити у таких умовах просто неможливо, але й податися нема куди. Залишається просто чекати. Та чи ремонту покрівлі, чи як наслідок її обвалу, покаже час. А обласний центр Закарпаття – Ужгород – стає все більш доступнішим. У місті створюють зручні умови для пересування вулицями людей з інвалідністю та мам з візочками. Вже полегшено доступ до багатьох об'єктів інфраструктури. Там всюди є пандуси. А ще облаштовані пониження тротуарів на пішохідних переходах. Надія Дьолог на інвалідному візку ще з 10 років. У дитинстві жінка зазнала серйозної травми, після якої ледь встала з ліжка. Нині візок для чемпіонки світу з фехтування – повсякденне життя. Надія розповідає, не відчуває жодного дискомфорту в пересуванні, адже Ужгород адаптований для людей з інвалідністю. Якщо брати в загальному, то місто дуже змінилось, тому що зроблені були тут доступність була зроблена у міській раді. Далі дуже багато тротуарів було відновлено, десь якщо розбиті були ну, якби якісь спуски, то вони були відремонтовані. Найлегше Надії пересуватись центром міста. Тут майже всюди оновлені пандуси та облаштовані пониження тротуарів. Мені дуже подобається гуляти по набережній, дуже зручна плитка, центр міста дуже гарно зроблений, тобто комфортно, гарно все продумано і зручно. Одне з найважливіших завдань міської влади – забезпечення комфортних умов для всіх без винятку ужгородців. Тому під час проведення капітальних ремонтів споруд, доріг та тротуарів враховують вимоги державних будівельних норм.
Ужгород – місто європейське, і тому ми повинні дотримуватися всіх вимог, при тому, щоб місця загального користування були доступні для всіх без виключення верств населення. Тому при капітальному ремонті тротуарів, доріг ми обов'язково враховуємо і монтуємо пониження, монтуємо пандуси для того, щоб не було незручності. Увесь муніципальний транспорт Ужгорода має низьку підлогу. На візку чи з коляскою туди легко дістатися. Місто стає безбар'єрним. Надія Дьолох тішиться, бо може легко пересуватись улюбленими вуличками без сторонньої допомоги. Офіційно на Закарпатті погоджено 6 районів, включаючи Берегівський та Рахівський. Вчора, 1 липня, Комітет ВРУ з питань організації державної влади погодив постанову щодо утворення та ліквідації районів. Згідно з цим документом, в кінцевому вигляді на Закарпатті погоджено створення 6 районів, а саме Ужгородського, Мукачівського, Тячівського, Рахівського, Хустського та Берегівського. До складу останнього увійшла Виноградівщина, яка до останнього відстоювала право на збереження адміністративного центру в місті Виноградів. Варто додати, напередодні деякі провідні закарпатські ЗМІ писали про утворення на Закарпатті 5 районів. Однак ця інформація не відповідає дійсності, як і факт про те, що центр Берегівського району буде у місті Виноградів. 2 липня відбулось чергове ЗНО. Учні здавали тести з фізики. У зовнішньому незалежному оцінюванні взяли участь 22 284 особи. Загалом на тестування прийшли 79,3% від загальної кількості зареєстрованих учасників. Про це повідомляє прес-служба Міністерства освіти і науки України. У пункти ЗНО не допустили 10 учасників, із них 2 – через виявлення ознак гострих респіраторних захворювань. Нагадаємо, ЗНО в умовах карантину проходить в режимі обмежень. Зокрема, у кожній школі, що є пунктом тестування, сформовані чіткі маршрути для учасників. Діти мають з'явитися у певний час, перед входом їх питають про стан здоров'я та проводять температурний скринінг. У аудиторіях має бути не більше 15 осіб. Між партами дистанція 1,5 метра. Усі учасники ЗНО мають бути у захисних масках. Прем'єр Денис Шмигаль розповів, чи підуть діти в школу 1 вересня. За умови помірного розвитку епідемії в Україні планують розпочати класичний освітній процес з першого місяця осені. Можливість дистанційного навчання передбачається на випадок погіршення ситуації з епідемією. Про це повідомив голова уряду Денис Шмигаль. За його словами, весь світ готується до нової хвилі коронавірусу, і тому наразі є важливим мати змогу в умовах пандемії продовжити навчання дітей. Можливість дистанційного навчання ми передбачаємо і працюємо над тим, щоб воно було більш якісним і повноцінним. Давало змогу дітям в разі загрози епідемії проходити навчання дистанційно, але це лише змога, заявив Шмигаль. Політик також додав, що класичний освітній процес ніхто не скасовував і він залишається в пріоритеті. Ми вже розповідали про археологічні розкопки руїн церкви Святого Юрія на території Ужгородського замку. Нещодавно в Закарпатському обласному краєзнавчому музеї імені Тиводара Легоцького відкрили експозицію з артефактами, які вдалося знайти під час експедиції. Яна Шершун знає більше. У 2018 році після більш ніж 20-річної перерви на території Ужгородського замку були проведені розкопки руїн церкви Святого Юрія. Дві експедиції 2018 та 2019 років дали свої результати і нещодавно в Закарпатському обласному краєзнавчому музеї імені Тиводара Легоцького відкрили експозицію з артефактами, які знайшли в ході археологічних досліджень. За 2 роки ми дослідили близько 180 квадратних метрів. Це у нас площа апсиди і більша частина центрального нефу. Там виявлено сотні артефактів, вони різними групами представлені. Це як у нас і нумізматична колекція, є у нас деталі одягу і прикраси є, є керамічний матеріал, от є навіть зброя. Але тут насправді не всі експонати представлені, тому що є експонати, які дуже в поганому стані збережені і ще потребують до дальшого працювання, реставраційних заходів конституційних. Тут виставлено саме такі більш, скажімо так, в гарному стані збереження. Зі слів керівника експозиції, музею представлено близько 90% знахідок. Це монети, предмети побуту, посуд, зброя та прикраси. Чимала кількість виробів золота. Спосеред артефактів є і справді унікальні. Тут багато є цікавих знахідок, і навіть такі, що на території Закарпаття вперше виявлено, і деякі навіть вперше на території України. Тут є такі представлені, наприклад, медальйони Каплери, таких є 2 екземпляри, вони тут є представлені в експозиції. Є, наприклад, за моєю спиною, якщо можете побачити, є фрагмент уламок надгробку середньовічного, який датується серединою 14 століття і вважається одним із ранніх в Карпатському регіоні цей надгробок. Є у нас деякі прикраси.
прикраси, які індивідуальні, персональні прикраси, на перстень печатка з ображенням родового гербу. Відповідно, ми знаємо чітко, що це персональна печатка, родова, і більше таких виробів просто не існує. Важиться наскільки? Це 21 грам. І це золото? Це є золото. От саме унікальне, тут не видно всі деталі. Там ззаді, якщо з внутрішньої сторони, там цей камінь виступає з оправи і зсередини, а там печатка скорпіону. Двостороння така печаточка, там скорпіон відображений. Практично кожен артефакт заслуговує на увагу, чи то перстень, чи уламок кераміки. Тепер артефакти представлені у музеї, і всі бажаючі можуть з ними ознайомитись. До речі, аби організувати експозицію, знадобилося більше року. Працювала команда довгий період, ну майже за півтора роки ми все це зробили, дослідили, показали, ілюстративний матеріал представили, реставрацією реставратори займалися. Ну от за такий період ми представили оцю експозиційну залу. Також у планах музею експозиції поповнювати, тим паче, що розкопки обіцяли невдовзі відновити. Ми будемо доповнювати, якщо будуть цікаві, унікальні, гарні знахідки, то обов'язково. Ну, як автор вже розкопувань сказав нам, що він буде досліджувати могили другетів. Ну, ми сподіваємося, що там буде щось цікаве знайдено. Ми обов'язково це хочемо показати, ну, щоб люди бачили, наскільки є цікавою ця пам'ятка. І навіть після австрійських пограбувань, навіть після того, як ну, вже здавалося, майже там нічого не залишилось, ще бачите, є такі унікальні речі, їх ну, просто неможливо не показати. Ну. Володимир Мойже зазначив, що проведені археологічні розкопки дали змогу дізнатися більше про жителів тогочасного міста, традиції поховання і загалом про церкву, яка згоріла ще у 18 столітті. Дізналися архітектурні особливості цієї церкви, як вона виглядала, там крипти ми виявили, сходи виявили, поетапно, як це відбувалося, розбудова. І хронологічно поки що в межах початок будівництва тих руїн, які ми зараз можемо побачити, це в нас друга половина 14 століття. От. Ну, попереду у нас теж нове є запитання, наприклад, початкові межі тої самої церкви, ми виявили ряд ще якихось стін, але це потребує подальших археологічних досліджень, щоб встановити, коли саме вони були зведені і для чого. Наступна експедиція мала пройти цьогоріч, проте через пандемію коронавірусу її довелося скасувати. Володимир Мойжес жартує, що це дасть змогу археологам відпочити, і наступного року вони копатимуть завзятіше. Швейк, Масарик, Кукоц, Ліст, Барток. Що об'єднує ці міні-скульптурки в Ужгороді? Те, що їх вкрали. Ми вже повідомляли про повернення Швейка. Наразі ж раді повідомити про відновлення пам'ятника першому президенту Чехословацької республіки Томашу Масарику. Подробиці за мить. Томаш Гаріх Масарик повернувся, а точніше присвячена йому міні-скульптура, яку в лютому цього року поцупили невідомі. Нагадаємо, все, що залишилось від попередньої міні-скульптури – це взуття президента. Вандали спецприладом просто відрізали пам'ятник і швидше за все здали як металобрухт. Один з ініціаторів встановлення Федір Шандор каже, що цього разу подбали про те, аби мінімізувати можливість крадіжки. Допустили ми одну помилку під час встановлення, повірили, що вандали вже зникли, тому поставили тільки його на дві точки опорні. Ну, власне, нам показала практика, що не треба робити цю помилку, яку ми зробили також в інших скульптурах, але всюди позамінили на три або на чотири опорні точки. Тепер у нього є три опорні точки, він уже сидячий, а образ залишився той самий. На пам'ятнику вказані дати 1918-2018. Вони стосуються сторіччя створення Чехословацької республіки. Цікаво, що розташували міні-скульптуру саме на цьому місці, на набережній Незалежності, поряд з третьою школою. Не просто так. Міні-скульптура Томаша Масарика вбила зразу двох зайців. Перший заєць, вона стала стопором для машин, які там паркувалися під час, батьки привозили дітей, і всі йдуть у школу, і ось це як стопор, стоп-сигнал, що там ставати не можна. Другий момент – це для екскурсоводів, які пояснили, хто такий Масарик, і показували його в класичному костюмі. І трошки пізніше ми встановимо там сонячний годинник довкола цієї пам'ятної композиції. Ужгородці поверненню Масарика радіють, адже міні-скульптурки давно стали родзинкою обласного центру. А от людей, які їх нищать, просто не розуміють. Це є якби наша культура, і воно все-таки показує, що у нас дуже багато людей невихованих є, які просто не поважають чужий труд. Міні-скульптурки – це така штука, яка дійсно позитивна для нашого міста. І є якась група, це позитива,
а є група антипозитива. Тобто одні ставлять, інші крадуть. Причому ми дійсно є європейським містом. Я як випускник дійсно третьої школи, яка має свою рідну історію, дуже радий, що вона входить в туристичний маршрут. Да? Ну, знаходиться на набережній, да? Тут багато наших школ. І де проходить турист? Він проходить, бачить чеський квартал, бачить це і бачить людину, якій він має подякувати. І справді, саме Томаш Гаріх Масарик був президентом Чехословаччини в той час, коли Закарпаття увійшло до її складу. Сучасна набережна Незалежності і цілий квартал Ода був зведений саме за чехів. До речі, в 1921 році Томаш Масарик відвідав Ужгород. Але через те, що не поспілкувався з місцевими жителями, його добряче покритикували. Тим не менше, період входження нашого краю до Чехословаччини вважається одним з кращих в історії, а Масарик – взірець найдемократичнішого президента. Таким було останнє повідомлення п'ятниці, 3 липня. А вже завтра у підсумковій програмі «7 днів» дивіться про таке. Квітковий туризм, Лавандова гора. Дистанційні послуги, все про пенсії. Наразі в мене всі новини. Більше – на офіційному сайті М-Студіо та соцмережах, посилання на які бачите внизу екрану. Я ж з вами прощаюся, зичу здоров'я і спокійних вихідних. Щасти!